Розділ 13 Перша нагорода з географії. За дві милі від залізниці, як природна межа рівнини, підносились, чітко вимальовуючись на виднокрузі, кілька продовжистих горбків. Незабаром фургон заглибився між вузькі покручені ущелини. Ця звивиста дорога вивела подорожніх до чарівної долини. Де розкидані навкруг невеличкими гайками розкішні дерева буяли в своїй справді тропічній красі, поміж них вирізнялися чудові казуарини, що немов перейняли від дуба могутній стовбур, від акації запашні квітучі грона, від сосни жорстку синю-зелену галицю. З їхніми вітами спліталися химерні коснусуваті кос... верховини. Напрочуд з тонких банксій. Банксія латіфолія. Великі кущі зі звислим долі гілля скидались на зелені водоспади, що, немов струміли через вінце повних ущерть водоймищ. Очі в захваті блукали серед цих чудес, не знаючи, на чому зупинитися. Мандрівники затримались на часинку. Айротон за наказом леді Гелени спинив биків. Величезні колеса перестали рипіти по кварцевому піску. Під деревами розлягались широкі зелені килими, тільки якісь невеличкі прямокутні горбики визначали на них доволі чіткі квадрати, котрі нагадували шахівницю. Паганель, глянувши на ці зелені бугорки, на поетичне відлюддя, одразу збагнув, що перед ними місця довічного спочинку. Він пізнав чотирикутні могили тубільців, чиї останні сліди губились нині в густій траві, і лише зрідка траплялись на очі подорожнім. Сади смерті, сказав він, безперечно, перед очима мандрівників лежало тубільне кладовище. Але таке свіже, таке тінисте і знадливе, його так звеселяли з грайки пташок, що воно не навіювало смутку. Його залюбки можна було взяти за сад едема тих часів, коли на землі ще не знали смерті. Здавалось, кладовище було створене на втіху живим, але ці могили, що їх побожною шанобливістю колись доглядали дикуни, тепер зникали під нестримним наступом буйної трави. Завоювання Австралії змусило тубільців покинути землі, де спочивали їхні предки, а колонізація віддавала ці долини смерті на поталу худобі, перетворюючи їх на пасовища. Ось чому такі сади гайки зустрічаються зовсім зрідка і багато разів нога байдужого мандрівника ступала по землі, яка ховала нещодавно вигибле покоління. Паганель і Роберт, випередивши всіх, заглибилися в затінок доріжок між могилами. Вони розмовляли і просвіщали один одного, бо ж запевняв, що він знаходить багато чого цікавого в бесідах молодого гранта. Та невдовзі Гленерван спостеріг, що вони зупинились. Потім визлазили з коней і схилились долі. Їхні промовисті жести свідчили, що вони надибили щось вельми цікаве. Айртон гукнув на биків і незабаром фургон наздогнав своїх двох друзів. Причина їхньої зупинки і подобу зразу стала очевидна під гіллям чудової банксії солодко спала дитина, восьмирічний хлопчик, тубілець у європейському одязі. Характерні риси його зовнішності, кучеряве волосся, майже чорна шкіра, плескатий ніс, товсті губи і надто довгі руки, все показувало, що він був родом з Центральної Австралії. Та лице в хлопчика було кмітливе. Певна річ, юний австралієць уже закуштував європейської освіти і культури. Гелена, жваво зацікавлена хлопченням, вийшла з фургона. І небавом мандрівники оточили маленького тубільця, що досі міцно спав. Бідолашне дитя, мовила Мері Грант, невже воно загубилося в цій пустелі? А я гадаю, відповіла Гелена, що він прийшов десь здалеку, аби відвідати ці сади смерті. Напевно, тут поховані ті, кого він любив. Його не можна так залишити, сказав Роберт, адже він тут один однісінький і. Жалісливі робертові слова перервав раптовий рух маленького австралійця, що, не прокидаючись, повернувся на другий бік. На превелике диво, в нього на плечах побачили табличку, де було написано То лін є, припроваджується до міста Ічука під наглядом залізничного кондуктора Джеффрі Сміта. Вартість проїзду сплачена. Ось вони, англійці! вигукнув Паганель. Виряджають дитину, наче посилають пакунок, надписують на ній адресу, немов на конверті. Мені казали про це, та я не йняв віри. Сердешне маля, мовив Галине, чи не їхав він, був в тому поїзді, що звалився біля Кемденбріджі? Може, його батьки там загинули, і він тепер зостався в світі сиротою? Не думаю, сказав Джон Манглс. Цей плакат з написом показує навпаки, що він подорожує сам. Він прокинувся, зауважила Мері Грант. Справді, дитина просиналася. Вона помалу розплющила очі і зараз же знову їх заплющила, засліплена денним світлом. Гелена взяла хлопчину за руку. Він підвівся і здивовано глипнув на людей, що стояли навколо. В першу хвилину на дитячому виду з'явився страх, але присутність Гелени, як видно, його заспокоїла. Ти розумієш по англійському, серденько? спитала молода жінка. Розумію і розмовляю, відповів хлопчик рідної мови мандрівників, але з дуже помітним акцентом. Його вимова нагадувала мову французів, коли вони говорять по англійському. Як тебе звати? спитала Гелена. Толіне, відповів юний австралієць. О, Толіне, вигукнув поганель. Якщо я не помиляюсь по-австралійському, це означає деревна кора. Толіне ствердно хитнув головою і знову став роздивлятися на мандрівницю. Кіля ти їдеш? спитала його далі Галена. З Мельбурна, я їхав у Сендхорському поїзді. Ти був у тому поїзді, що зазнав аварії біля Кемденського мосту? спитав Ленерман. Так, пане, відповів Толіне, але біблійний Бог мене врятував. Ти подорожуєш сам? Сам. Привелебний отець Пакстон доручив мене Джефрі Сміту, та бідолашний кондуктор загинув. У цьому поїзді ти, крім нього, ніколи нікого не знав? Нікого, пане, але Бог дбає про дітей і ніколи не залишає їх у біді. Толі не говорив таким щирим, зву... зворушливим голоском, що розчулив усі серця. Коли він згадував Бога, мова його ставала поважна, очі бле... починали блищати, в ньому відчувалась палка віра, яка гніздилася в тій дитячій душі. Релігійний запал в створінні такого ніжного віку пояснювався просто: дитина була з числа тих молодих тубільців, котрих англійські місіонери охрестили і виховали в суворих обрядах і звичаях методистської церкви. Охайний вигляд хлопця, темне вбрання, поважні відповіді робили його схожим на маленького панотця. Але куди простував хлопчина? Чому він покинув Кемден Брідж? Про це й спитала його Гелен. Я повертаюсь до свого племені в Лаклан, відповів хлопчик. Мені хочеться побачити своїх родичів. Вони австралійці? спитав Джон Малкс. Австралійці з Лаклану, відповів Толіне. В тебе є батько, мати? спитав Роберт Грант. Є, брате мій, відповів Толіне, простигаючи йому руку. Роберта так зворушило це слово, що він поцілував маленького австралійця, і хлопчики одразу стали друзями. Тим часом. Мандрівники, зацікавлені відповідями маленького дикуна, один за одним посідали навколо, щоб його послухати. Сонце за високими деревами вже схилялось до обрію. Місце, здавалось, вигідне для зупинки, а кілька зайвих миль, що їх можна було зробити ще до вечора, важили небагато. Отож Ленрман дав наказ стати тут табором на ніч. Айртон розпряг биків, спутав і пустив пастися, яким заманеться. Напнули намета. Олбінет подав вечерю. Толіне погодився взяти в сні участь, хоч і з певними церемоніями, дарма що добре зголоднів. Посідали до столу. Обидва хлопчики поруч. Роберт вибирав ласіс шматочки і пригощав свого нового приятеля, а Толі не приймав їх з боязким і чарівним збентеженням. Точилася жвава розмова, всі цікавилися хлопчиком, всі розпитували. Кожному хотілося взнати його історію. Вона була нескладна. Доля Толіни, звичайна доля тих бідулах тубільців, котрих ще в ранньому дитинстві сусідні з колоніями племена віддавали на виховання благодійним товариствам. Австралійці мають лагідну вдачу вони не виявляють до англійських загарбників тої лютої ненависті, що властиво новозеландцям, і ще, може, деяким племенам Північної Австралії. Тубільців можна частенько зустріти по великих містах в Аделаїді, в Сіднеї, Мельбурні. Вони проходжають вулицями в своєму невибагливому одязі, торгують дрібними кустарними виробами, мисливським і рибальським знаряддям, зброєю, а деякі ватажки племен, звичайно, з економічних міркувань, охоче дозволяють своїм дітям користатися вигодами англійської освіти. Так зробили й батьки Толіни, дикуни з Лаклану. Величезного краю, що простягся в бік морею. Толя не вже п'ять років жив у Мельбурні і не бачився з родичами. Проте невикорінена любов до свого роду повсякчас жила в його серці, і він не злякався важкої подорожі крізь пустелю, аби знову побачити своє плем'я можливо, Росія не вже по країні, свою родину, напевне, вже менш числе. А після побачення з кревними ти знову повернешся до Мельбурна? Мій хлопчику спитали його Гелена. Так, пані, відповів Толіне, дивлячись на молоду жінку з щирим захватом. А що ти робитимеш, коли виростеш? Я хочу вирвати моїх братів із лиднів і темряви, навчити їх пізнати і любити Бога. Я хочу бути місіонером. З цих палків слів в устах восьмирічного хлоп'яти насміялись би люди легковажні і глузливі, але їх серйозно сприйняли і зрозуміли поважні шотландці. Паганель до краю зворушений, відчув щиру призінь до маленького австралійця. Правду кажучи, спершу цей дикун в європейському вбранні не викликав у нього найменшої симпатії, адже Паганель поїхав до Австралії не для того, щоб дивитись на австралійців у сурдутах. Він волів би бачити на них саме татуювання. Пристойний одяг хлопчина сплутав ці уявлення вченого. Та, почувши захоплені слова Толіни, географ одмовився від свого упередження, проголосивши, що став прихильником маленького австралійця. А кінець розмови між ними обернув шановного вченого на кращого друга Толіне. Відповідаючи леді Гелені, Толіне сказав, що він учень нормальної школи в Мельбурні, якою керує привалебний отець Пакстон. А чого навчають тебе в цій школі? спитала леді Гленнего. Навчають закону Божого, математики, географії. Он як, географії? жваво вигукнув паганель. Так, пане, відповів Толіне, і навіть дістав першу нагороду з географії перед зимовими вакаціями. Ти маєш нагороду з географії, мій хлопчику? Ось вона, пане, мовив Толіне, витягаючи з кишені якусь книгу. То була Біблія в гарній політорці. На першій сторінці стояв напис: Нормальна школа в Мельбурні. Перша нагорода з географії учневі Толіне з Лаклану. і поганель не витримав. Австралієць що знається на географії, це ж чудесно. Він розцілунував Толіни в обидві щоки, наче сам привелебний отець Пакстон, коли роздавав нагороди. А втім, Паганель, напевне, знав, таке трапляється частенько в австралійських школах. Юні тубільці мають хист до географічної науки і залюбки її студіюють, а математику засвоюють поволі і важко. Що ж, Толіне? Йому були не невтямки, чому вчений так розчулився. Гелена пояснила хлопчикові, що Паганель славетний географ, а до того ж видатний професор. Професор географії? вигукнув Толіне. О, пане, попитайте мене. Попитати тебе, мій хлопчику, сказав паганель, та я нічого іншого й не бажаю. Саме це я й хотів зробити, попри твоє прохання. Мені було дуже цікаво дізнатися, як викладають географію в Мельбурнській нормальній школі. А що, як Толі не візьме гору над вами Паганелю?» – сказав Макнапс. Наді мною секретарем французького ерофічного товариства Дешпак, вигукнув Паганель. і, приладнавши зручніше окуляри, випроставшись на весь свій довгий звіст, поважним голосом, як той належить учителеві, розпочав іспит. Учню Толіне, встаньте. Толіне, що стояв перед ним, не міг виконати цього наказу. Він прибрав скромну позу і очікував запитань горофа. Учню Толіне, мовив Паганель. Знову назвіть мені п'ять частин світу. Океанія, Азія, Африка, Америка і Європа, Толіне. Відмінно почнемо з Океанії, бо зараз ми тут перебуваємо. Які головні складові частини? Вона складається з Полінезії, Меланезії, Мегалонезії і Мікронезії. Головні острови Австралія, що належить англійцям, Нова Зеландія, що належить англійцям, Тасманія, що належить англійцям, острови Чатам, Ок Окленд, Макарі. Кермадик, Макін, Марак і інші, що теж належать Англійцям. Добре, мов Паганель. Ну, а Нова Календонія, Сендвічі острови, Мендана, Помоту. Ці острови перебувають під Протекторатом Великобританії. Як під Протекторатом Великобританії? вигукнув Панель. Мені здається, що навпаки Франції? Франції здавалося хлопчик. Гай гай, мов Паганель. Так ось чого навчають вас у Мельбурнській нормальній школі. Так, пане професоре, хіба ж це зле? Це чудово, вся Океанія належить Англії. З цим питанням закінчено, перейдемо до інших. Напівроздратований, напівздивований вигляд Паганеля дуже звеселяв майора. Іспит тривав. Розповідайте про Азію, сказав Гораф. Азія, почав Толіна, величезна країна, столиці Азії Калькутта, головні міста Бомбей, Мадрас, Аден, Малака, Сінгапур, Коломбо, Острові. «Лакадівські, Мальдівські і інші. Всі належать Англії. Добре, дуже добре. учню Толіни. А Африка. Африка складається з двох великих колоній Капська колонія на півдні столиця міста Кейптаун. На заході англійські володіння з головним містом сєрра Леона. Прекрасна відповідь, мова Паганель, що вже трохи оговтався з цією англо-фантастичною географією. То знамените викладання. Що ж до Алжиру, Марокко, Єгипту, то їх певна річ викреслено з англійських атласів. Ну а тепер я залюбки поговорю би про Америку. Вона ділиться, почав Толі, на Америку Північну і Америку Південну. Вперше англійцям належить Канада, Новий Брандсвік, Нова Шотландія, Сполучені Штати під управлінням губернатора Джонсона. Губернатора Джонсона? вигукнув Паганель. Наступник великого доброго Лінкольна, вбитого божевільним фанатиком, прихильником рабства, чудово. Ліпше й бути не може. Ну, а Південна Америка, її гівіана, шотландський архіпелаг, Георгія, Ямайка, Трінідад і решта це теж англійські володіння. Я не сперечатимусь з тобою, але Толіне, я дуже радів би почути твою думку чи певніше думку твоїх навчителів про Європу? Про Європу? перепитав Толіне, що ніяк не зміг збагнути, чому так розпалився Горов. Так, про Європу. Кому належить Європа? А, певно, Європа належить англійцям, відповів хлопчик переконано. Я теж так гадаю, мовив Паганель. Але що саме в Європі належить Англії? До її володінь входять Англія, Шотландія, Ірландія, Мальта, Острови Джерсей і Гернсей, острови Іонійські, Гебрійські, Оркадські, Гаразд, Гаразд Толіне. Але в Європі інші держави. То що про них ти забув згадати, мій хлопчику? Які пане? спитав Толін, трохи не збентежений. Іспанія, Росія, Австрія, Прусія, Франція. «Та то провінція, а не держави, мовив Толін. Це щось нечуване, вигукнув Паганель, зриваючи з носа окуляри. Звичайно, провінції? Столиці Іспанії, Гібралтар. Чудесно, незрівнянно, бездоганно. Ну, а Франція, як француз, я не від того, щоб дізнатись, кому ж я належу. Франція, англійська провінція, спокійно відповів Толіне. Головне місто Кале. Кале, заволав Паганель. Як? Ти гадаєш, що Кале досі належить Англії? А вже ж. І ти думаєш, це столиця Франції? Так, пане професор, і там житве губернатор Лорд Наполеон. Це вже було занадто. Паганель вибухув, вибухнув нестримним сміхом. Толіне стояв ні в сих, ні в тих. Його питали, він намагався відповісти якнайкраще. Безглуздість його відповідей не можна було ставити йому за провину, він цього і в гадці не мав. Проте хлопчик не зніяковів. Він поважно очікував кінця незрозумілих веселищів ученого. Ось маєте, мовив сміючись, майор до поганеля, хіба ж я не казав, що учень Толі не візьме над вами гору? А вже ж, мій любий майор, відповів Геров. Так он як навчають географії в Мельбурні. Далеченько сягають плани професора з нормальної школи. Європа, Азія, Африка, Америка, Океанія, увесь світ підлеглий англійцям. Що й казати, за такої хитромудрої науки тубільці, зрозуміло, коритимуться англійцям. Ну, а місяць Толіне, як ти гадаєш, він також належить англійцям? Він їм належатиме, поважно вирік маленький австралієць. Тут уже Паганель зірвався з місця. Він не міг стримуватися далі. На нього напав сміх, і він одбіг на чверть милі від табору, щоб насміятись там досхочу. Тим часом Гленнерман розшукав у дорожній бібліотечці книжку Семюеля Річардсона короткий нарис географії, широко розповсюджену в Англії, багато ближче до справжньої географічної науки, ніж мельбурнські викладачі. Візьми, дитину, цю книжку, мовив він до Толіни, – і бережи її. В тебе дещо невірні уявлення з географії, їх треба виправити. Я дарую тобі цю книжку на згадку про нашу зустріч. Толі не взяв книжку, уважно оглянув і похитав недовірливо головою, не наважуючись покласти її кишеню. Була вже 10 година вечора, Поночів. пора подумати про спочинок, адже завтра вставати на світанку. Роберт запропонував Толіне половину своєї постелі, і маленький австралієць погодився. Кілька хвилин по тому. Леді Гелена і Мері Грант пішли до фургона, чоловіки полягали під наметом, паганель досі реготав, і сміх його зливався з неголосним ніжнотонним щебетанням деяких сорок. Уранці, коли перший сонячний промінь збудив мандрівників, вони марно шукали австралійського хлопчика, толі на яку воду впав. Чи ж хотів він швидше добутися до рідного лаклану, чи, може, образився на пагнелів сміх, хто знає. Але Елена, прокинувшись, знайшла біля себе букет свіжих мімоз, а паганель в кишені своєї куртки географію Самуеля Річардсона.